Окей. Знову хочу підчеркнути, що всі вакцини, які доступні на сьогоднішній день на ринку України стосовно коронавірусної хвороби, вони пройшли сертифікацію, зокрема, Державним експертним центром в Україні. Аналогічні центри є в різних країнах, зокрема, один із найбільш відомих – це FDA в Сполучених Штатах Америки, який так само одобрив використання тих вакцин, які доступні на ринку України. Тому немає сумнівів стосовно безпеки або якості вакцин, які на сьогоднішній день доступні. І хочу нагадати, що в світі зроблено вже більше 4 мільярдів вакцин, якщо я не помиляюся, цифра наближається до 5 мільярдів. При цьому у світі зареєстровано поодинокі суттєві або важкі наслідки вакцинації, що є статистично незначимим результатом або наслідком побічним від вакцинації. Саме оця статистично незначима кількість, тобто якщо ми говоримо про 4,5 мільярди і кілька десятків важких наслідків, то варто завжди вибирати між добрим і поганим. І завжди в медицині доводиться робити вибір між двома явищами – це користь і шкідливість. Якщо говоримо про те, що при ковіді є досить значний відсоток смертності, досить значний відсоток важких ускладнень, які дають в майбутньому стійкі наслідки у вигляді інвалідизації, то тут навіть не йде мова про дискусію про те, чи варто щепитися, чи не варто. Однозначно тільки щепитися. Окей. Всі вакцини, які на сьогоднішній день доступні на ринку України стосовно коронавірусної хвороби, вони пройшли від всі етапи досліджень і вони погоджені різними фармкомітетами. Зокрема, в Україні цим займається Державний експертний центр, який допускає фармацевтичну продукцію на ринок України. Оскільки вакцини допущені до ринку, відповідно, це є підставою і ознакою того, що вакцини пройшли відповідну процедуру із випробування і допуску до використання для профілактики або для екстреної превенції. Тому даний коментар не має за собою ніяких підстав і немає так само сумнівів стосовно безпеки вакцин і стосовно того, що їх можна використовувати.